Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Відсьогодні в Тернополі працюють тільки продуктові магазини та ті, в яких продають засоби гігієни, аптеки та банки. Таке рішення прийняли вчора на засіданні міського оперативного штабу з протидії коронавірусу. Як працюють ці заклади під час карантину та чи є там черги, розповість Світлана Лазорик. Це аптека по вулиці Руській. Біля входу черга. Люди стоять на відстані один від одного. Рідко стояти в черзі, не виходити лишній раз, як без потреби. Маска для того, щоб на людей не дихати, люди на тебе. Я з села вчора приїхала, а нині поїду. Получила пенсію, куплю на місяць таблеток собі чоловікові і поїду далі в село. Там коронавірус не так ходить. Ольга Кінь каже, що приїхала з Плотичі Тернопільського району купити ліки для чоловіка. Кажуть, автобус не буде їхати, я приїхала, щоб йому купити лікарство. У нього була закупорка інфаркту легенів. Дистанцію до 2 метрів, пов'язку маю, руки маю біля себе, спірт, щоб руки щораз обробляти. У продуктовому магазині, що по вулиці Руській, черги немає. Продавець Марія Матвій каже, що до 12-ї години мала лише 12 покупців. Людей немає, то що, ми не змучуємося, бо нема біля кого змучитися. Маю антисептик, мию руки весь час, що 3 години міняю маску. А це черга до банку. У залі перебуває одночасно не більше 2 людей. Треба рахунок поповнити на телефон, то до терміналу. Добре, що люди хоч якось самоорганізовуються і що не роблять паніку, тисню. Дотримуватися дистанції, з якою ми, особиста гігієна, це основне. Якщо ситуація трохи погіршиться, якісь засоби індивідуального захисту мінімальні мали би бути хоча б, якщо на крайній випадок немає аптеці, не знаю, я ще застав громадянську оборону в школі, в одномарлю пов'язку я собі завжди пошию. Для того, щоб зменшити ризик інфікування коронавірусом, у банку запровадили карантинні заходи, повідомила речниця банку Докія Кузьменко. Обов'язкова обідня перерва, вона встановлена з 12:30 по 13:30, під час якої проводиться дезінфекція та провітрювання відділення. До роботи не допускаються співробітники з підозрою на простутні захворювання. Щодня проводиться внутрішня перевірка на наявність у відділеннях антисептичних засобів та засобів самозахисту. Наголошую, що банкомати та термінали працюють у звичному режимі. Ми радимо усім клієнтам мінімізувати користування готівкою та без нагальної потреби не відвідувати відділення. Ми радимо перейти на дистанційні канали для здійснення банківських операцій. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. З тернопільського автовокзалу відмінили міжнародні рейси. Про це повідомила начальниця відділу пасажирських перевезень Тернопільавтотрансу Ганна Юрковська. За її словами, автобуси міжміського та обласного сполучення наразі їздять без змін. Як працює автовокзал в умовах карантину, дізнавалася Анжела Шова. Це автовокзал Тернополя. Тетяна Смолярська очікує на свій рейсовий автобус. Їде в село Сопова Бережанського району. Сьогодні буде, завтра кажуть, що вже не буде. Я в Тернополі тут була в сина, тепер їду додому в село. Звичайно, боюся. Водій автобуса «Чортків Тернопіль» Іван Дудковський розповідає. Вчора не було пару рейсів, а завтра, напевно, якщо президент сказав, що з 12-ї години все закривається. Сьогодні ще їхали ми. Біля міжнародної автобусної каси людей немає. Черги біля кас міжміського та міжобласного сполучень. Касирка Надія Цапик працює у медичних рукавицях та захисній масці. Їх роздали на роботі. Пасажиропотік дуже знизився з введенням карантину. Закордонні рейси взагалі відмінилися. Не відправляються пасажири, хоча пасажири питаються, але рейсів немає. Все скасовано, тільки по країні. Начальниця відділу пасажирських перевезень Тернопільавтотрансу Ганна Юрковська розповіла, через ситуацію з коронавірусом кількість пасажирів зменшилась. Вчора можна сказати, що практично наполовину зменшилися, тому міжнародних немає,
А ці не їдуть, закриті навчальні заклади, не їдуть студенти, так що в нас різко зменшилася кількість пасажирів. Раніше, коли працював автовокзал в звичайному режимі, то з території автовокзалу відправлялося до 500 рейсів. З завтрашнього дня ми будемо виконувати розпорядження президента, і якщо буде призупинено, то значить в нас призупиняється робота. Ганна Юрковська каже, суму збитків, яких зазнає підприємство через зупинку роботи, ще не підраховували. За її словами, це буде залежати від того, на який період закриють автовокзал. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. З 12-ї години дня 18 березня в Україні припиняють залізничні, авіа та автобусні пасажирські перевезення роботу метрополітенів. Про це заявив міністр інфраструктури України Владислав Криклій. Сьогодні поїзди виконають останні рейси за графіками курсування. З 18 березня «Укрзалізниця» припиняє перевезення пасажирів залізничним транспортом приміського, міського, регіонального та далекого сполучення. Розповів новинам начальник залізничного вокзалу станції Тернопіль Ігор Петрик. За його словами, квитки на скасовані поїзди можна буде повернути протягом місяця. Це четверта квиткова каса на залізничному вокзалі у Тернополі. Тут у черзі стоять 9 відвідувачів. Серед них 69-річний Станіслав Гнатів. Каже, прийшов, щоб обміняти квиток на Донеччину. Приїжджав до онучки. Я взяв на 19-те. А хочу поміняти, що може сьогодні ночі виїхати. На пероні очікує Олег Дудук. Чоловік їде зі Львова на Вінниччину із пересадкою у Тернополі. Розповідає, як придбав квиток на поїзд. Через одну людину, яка онлайн мені все забронювала і скинула, тобто на телефон. А так було складно? Так, а так набагато складніше. Везде інформують, не терти очі. Знаю, що не терти очі, не терти ніс, не терти уста. Тобто мити руки постійно, через кожні 2 години потрібно дезінфікувати. Біля таблиці розкладу руху поїздів стоїть Галина, яка відмовилась називати своє прізвище. Жінка завчасно їде із Почаєва до Миколаєва. Пересадка дуже багато часу займає. До 10-ї години вечора доведеться чекати, тому дивлюсь, може чимось раніше доберусь. На багато днів раніше перервала лікування, не вийшло. На залізничному вокзалі працює 4 квиткових каси із 6. Великих черг немає, розповів начальник залізничного вокзалу станції Тернопіль Ігор Петрик. За його словами, пасажири масово виїжджали 13 березня. Зараз повертають у касах квитки на скасовані рейси. Такого якби ажіотажу з повернення квитків немає. Ви бачите, що під касами людей обмаль, чоловік по 4, по 5, квитки повертаються. Люди можуть також десь не ходити, не створити тут великі черги, десь не робити великий ажіотаж, тому що ці квитки можна буде повернути і після закінчення вже нашого карантину звертатись в касу, і тоді проблем з поверненням всіх коштів без жодних стягнень не буде проблем. Як розповів Ігор Петрик, компанія поверне повну вартість проїзних документів на усі скасовані рейси через введення карантину, а квитки, придбані через інтернет, повернуть через онлайн-сервіси. Залізничний вокзал станції Тернопіль роботу поки що не припиняє. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. З 12 березня у касах залізничного вокзалу здали квитки 1233 особи на суму більше 216 тисяч гривень, повідомила завідувачка квиткової каси Тернопільського залізничного вокзалу Любов Баталкіна. Зазначу, 15 березня відмінили продаж квитків у касах «Укрзалізниці» на рейси міжнародного сполучення, розповіла новинам заступниця начальника підрозділу вокзал станції Тернопіль Наталія Балабан. За її словами, в ніч з 14 на 15 березня призупинили пасажирське залізничне сполучення з Польщею. Останні поїзди з Польщі виїхали в Україну 14 березня, 2 поїзди «Інтерсіті» плюс «Перемишля» та нічний поїзд з Варшави. Крім того, з 7 ранку 13 березня призупинили пасажирське залізничне сполучення зі Словаччиною, оскільки в цій країні ввели надзвичайний стан, повідомила Наталія Балабан. Від 17 гривень штрафу або ув'язнення до 3 років. Таку відповідальність за порушення правил карантину Верховна Рада сьогодні внесла до Кримінального кодексу. У законах йдеться передусім про тих, кого ізолюють через коронавірус або підозру на цю хворобу. Самовільно покидати місця ізоляції тепер люди не мають права. Роксолана Бачай розповість більше. Засідання парламенту починають на 2 години раніше, ніж зазвичай, о 8 ранку. Це позачергове засідання через пандемію коронавірусу. Без обговорення депутати майже одностайно один за одним приймають законопроєкти.
За – 344. Рішення прийнято. За – 290. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. За – 295. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Ухвалили три законопроєкти. За новими документами, хто порушить правила карантину, заплатить штраф. Він коливається від 17 до 170 тисяч гривень. Якщо ж хворий спеціально поширює хворобу, то за це можуть відправити за ґрати на термін до 3 років. А якщо ж дії хворого призведуть до чиєїсь смерті, відповідальність до 8 років за ґратами. У медичній сфері закон Законопроєкти передбачають, зокрема, наступні зміни. Спростять процедуру закупівлі ліків. За ліки та медичне обладнання не треба буде платити ввізне мито та податок. Медикам, які будуть працювати із хворими на коронавірус, мають доплачувати 200% зарплати. Щодо підприємництва, то парламентарі вирішили заборонити податкові перевірки до 31 травня. Строки подачі декларації відтермінували з квітня на липень. Також на 2 місяці скасували штрафні санкції за порушення податкового законодавства. Цей закон зобов'язує Кабінет міністрів України контролювати ціни на лікарські засоби, товари медичного призначення та соціально значущі товари. Ну, ми всі читаємо в медіа, що відбувається сьогодні, спекулятивні процеси. І на сьогоднішній день Кабмін має посилити боротьбу з цими речами. Закінчили голосуванням за частковий карантин для народних депутатів. Проголосували, що віднині наступні 2 тижні парламентарі будуть працювати в комітетах. Роксолана Бочай, Микита Жеребцов. Новини на Суспільному. У жителя Чорткова, який повернувся з Польщі, підозрюють коронавірус. Про це повідомив лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, лікарі вже виключили грип, зараз роблять результати на гострі респіраторні вірусні інфекції. Результати будуть через 2 години, каже Володимир Паничев. Також в лабораторному центрі сьогодні досліджують ще 2 аналізи осіб, в яких підозрюють коронавірус. До цього в області було 9 підозр на коронавірус. Усі вони не підтвердилися. В людей виявили грип А та грип Б. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 17 годину на коронавірус захворіли 185 067 людей в понад 100 країнах світу. Від інфекції померли 7 330 осіб, видужали 80 236 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 27 980 людей. Там видужали 2 749 осіб, померли 2 158. В Україні зареєстрували 7 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, 4 в Чернівецькій області, 2 у Києві та 1 летальний у Житомирській, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Це вся інформація на цю годину. Більше про інші новини, серед них сесія обласної ради та міської ради, дивіться вже о 19-й годині.